Чим запорізька автомийка не догодила росіянам – загадка. Проте сюди прилетіло. На стоянці пошкоджено десятки приватних автівок. Хоча б стекло убрати і заклеїти, щоб воно було. Ну, зараз ж дожді будуть, холода, тому що все намокне. Хоч якось привести до ладу потрощене авто намагається пан Олександр. Його машина тепер без скла та з побитим кузовом. Чоловік каже, тішить хіба те, що транспорт заводиться. Але як відновлюватиме іномарку, поки немає і гадки. Якщо чесно, навіть немного в шокі просто від того, що случилось, щоб підсчитувати. Буде видно. Поки не знаю ні що робити, ні де чинити, ні як чинити. Поруч із Олександром оглядає своє авто і його батько. Стекло розбита, криша, машину підкрутила. Ну, я не знаю, мені здається, що її зерною волною підняла і опустила на землю. А зверху це все асфальт, бетон. Внаслідок обстрілу постраждали троє людей. У деяких будинках повибивало шибки. Останнім часом ворог щодоби завдає нових ударів по Запоріжжю. Б'є по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури. Напередодні ракети С-300 поцілили і в місцевий заклад відпочинку. Загинула тут одна людина, на жаль, 65-річний працівник цього закладу. І п'ятеро людей постраждало, вони поранені, чотири з них доставлені в лікарню. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато, і тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Інший прильот стався по об'єкту інфраструктури у місті Запоріжжя. На місці виникла пожежа. О 8:10 рятувальникам вдалося локалізувати, а о 8:30 повністю ліквідувати це загорання. Містяни зізнаються, вибухи, які лунають щодоби, лякають. Страшно, коли люди проходять, дітки пугаються, це страшно. А так, ну, взрослі нам більш-менш проще до цього відноситися. Не можеш ні спати, нічого, тому що, ну, ой, господи. А от ще що нас далі чекає? Заради безпеки правоохоронці та місцева влада закликають жителів не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Поки лунають сирени, перебувати в укриттях або дотримуватися правила двох стін. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.